Манас. Стандартна наша, стандартний наш хід продажів. Не такий потужний, як Сідона, але для довшого зберігання церкви. Цибуля для довшого зберігання має кількість сухих речовин більшу, ніж Сідона. Менше, якщо, наприклад, Сідона докачується навіть коли ви перестали поливати, в неї настільки потужна коренева система, що вона докачується і докачується. Що навіть, як говорять, утворюється зв'язочка знизу. Десь лопає, десь роздівається. То вона все-таки більш стандартна. Ви отримуєте 70 тонн цибулі, яка росте всього лише після сходів 100-105 днів. Прекрасний варіант для довгого зберігання. Будь ласка. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.